Від початку карантину працівники Держпродспоживслужби здійснюють регулярні рейдові візити до громадських місць. Перевіряють, як персонал та відвідувачі дотримуються епідемічних правил. Моніторять заклади громадського харчування, продовольчої торгівлі та об'єкти сфери послуг. Ми перевіряли, чи проводиться температурний скринінг працівників, які приходять на роботу, чи є в наявності антисептики. Так, як і для працівників, так і для відвідувачів. Чи є в наявності засоби індивідуального захисту, чи використовуються вони правильно, як працівниками, так і відвідувачами. Чи є в наявності паперові рушники, чи використовується жидке мило. Всі ці заходи, які необхідні для дотримання карантинного цього режиму. Вирушаємо до одного з великих торговельних центрів. Розпочали з тутешнього супермаркету. На вході до магазину персоналу вимірюють температуру. Кожний показник нотують у журнал. Якщо температура вище нормативної 37,2, то адміністрація знає, як діяти. Ми в такому разі відправляємо відразу людину до лікаря. У нас кожен із співробітників застрахований. У вас договір з лікарнею, да? У нас страховка. Страховка. Так, у нас кожен співробітник застрахований, і він має можливість через страхову компанію піти до лікаря і там вже отримати необхідне лікування. Інспектори перевіряють розмітки соціальної дистанції та графік вологого прибирання. Вимога для кожного працівника – обов'язкове носіння захисної маски та рукавиць, а також контроль за дотриманням санітарних правил серед відвідувачів. Адміністрація супермаркету запевняє, клієнтів без засобів індивідуального захисту не обслуговують. Втім, інспектори наголошують, що її наявність – лише половина справи. Маску необхідно ще й правильно носити. Вдягніть, будь ласка, масочку. Носити закрити. Інспекторка Наталія Кудрявцева повідомила, порушень у супермаркеті немає. Втім, наступна точка розчарувала. В магазині гаджетів і техніки продавці працюють без захисних рукавиць та з масками на підборідді. Виправилися, коли побачили інспекцію з камерами. Це є, а ми оце такі. Та вже знаєте, як вони їх можуть. Директор їх забезпечив їм цими захистами, але вони їх, на жаль, не використовують, наражають і себе, і відвідувачів на захворюваність. Після використання одноразові маски треба викидати в окрему урну. Інспекторка перевіряє наявність у закладах таких сміттєвих контейнерів. У кафе в тому ж торговельному центрі на вході стоїть антисептик. Посадочні місця з урахуванням соціальної дистанції. На кожному другому столику стоїть спеціальна табличка, що сюди сідати не можна. У нас на столиках стоять таблички, цей столик відпочиває і ми не садимо туди гостей. Ми кожного гостя проводимо за стол. Ми ходимо всі в масках, в перчатках. Це обробка столів, обробка рук. У нас гості заходять всі в масках, звісно, кушають вони без них. Ми соблюдені, у нас всі правила. Щодо кожного закладу, де проходила перевірка, інспектори складають звіт. Там, де виявили порушення, директору дадуть рекомендацію виправити помилки. Та на уповноважену особу складуть протокол про адмінправопорушення. Стас Коновалов, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.